Тож вітаю всіх іще раз, вітаю всіх, хто щойно приєднався та хто дивиться цей вебінар у записі. Дуже приємно бачити вас сьогодні на нашій сесії, присвяченій цифровій звітності. І ми поговоримо про те, як перетворити ваші дані на історії впливу, які надихають, залучають та зміцнюють довіру до вашої організації серед вашої аудиторії. Вже бачу перші привітання у чаті. Вітаю Яно, вітаю Яніно, перепрошую, і Максима. Вітаю, дуже рада бачити вас. Тож, давайте перейдемо до плану нашої сьогоднішньої сесії. Спочатку ми розберемося, чому цифрова звітність важлива, чому вона потрібна не лише для донорів, а й для вашої команди, громади та партнерів. Потім ми поговоримо про теорію змін. Це логіка, яка допомагає пов'язати вашу діяльність із результатами та довгостроковим впливом. Далі ми зосередимося на тому, як представляти дані для різних аудиторій, щоб ваші звіти працювали на різних платформах і для різних цілей. Також у вас буде можливість попрацювати в групах. І наприкінці ми сьогодні підсумуємо основні висновки, поділимось корисними ресурсами та залишимо час для ваших запитань. Тож, давайте привітаємось. Я думаю, що більшість з вас вже зі мною знайома. Мене звати Світлана, я тренерка програми Bridge та Bridge Advanced. І, власне, до того, як доєднатися до команди Lightful, працювала переважно в неприбутковому секторі в галузі розвитку партнерства фандрейзингу, і, власне, також мала певний досвід у складанні деративних звітів для, власне, донорів, з якими ми працювали, і, власне, перегляді звітів від грантерів, з якими ми працювали також. Тому я дійсно вважаю, що процес звітування – це не лише процес, коли ви збираєте сухі цифри про дані і ділитесь їм з вашими донорами. Це дійсно можна перетворити на потужний інструмент сторітелінгу та підтримки вашої організації. Тому сподіваюся, що наша сьогоднішня сесія буде вам корисною для того, щоб зрозуміти, як ви можете використовувати ваші звіти, щоб залучати більше підтримки. І сьогодні зі мною також моя колега Сімран, тож я передам їй слово, щоб вона могла представитися теж. Over to you, Simran. Thank you. Hi, everyone. As Svetlana said, my name is Simran. Before Lightful, I worked in social media and outreach for 5 years, and I learned the power of digital reporting. Not only is it it may seem time-consuming now, but it's one of the most effective ways to kind of build trust with your donors and funders. So I'm really looking forward to kind of exploring this topic a bit further with you here today. And I'll hand it back over to you. Дякую, Сімран. Тож, наші цілі на сьогодні – це поєднати ваші результати із теорією змін вашої організації та створити чіткі та візуально доступні цифрові звіти, які ви можете транслювати, які ви можете використовувати для того, щоб транслювати кількісні та якісні дані. Та, власне, ми дізнаємося, як ви можете адаптувати стиль подання даних для ваших різних онлайн-аудиторій. Та перш ніж ми розпочнемо, я запущу коротке опитування, щоб дізнатися більше про ваш досвід. Отже, на ваших екранах мало з'явитися опитування. І перше питання: чи створюєте ви зараз описові звіти про вашу діяльність, і чи робите це, можливо, регулярно, чи більш формально? І наскільки впевнено ви наразі почуваєтесь у створенні та поширенні цифрових звітів? Бачу вже ваші перші відповіді. Дуже дякую. Бачу, що поки що всі так чи інакше публікують описові звіти про вашу діяльність, чи регулярно, чи, можливо, більш у формальному форматі. І що стосується впевненості у створенні звітів, вона різниця, але я би сказала, що тяжі є, мабуть, ближче до високої, хоча також є певні учасники, які, можливо, ще не настільки впевнені у створенні звітів. Тож сподіваюся, що наша сьогоднішня сесія буде для вас корисною, і ви підете з чіткими ідеями та стратегіями щодо того, як ви можете створювати та поширювати ваші звіти онлайн. Я залишу це опитування активним ще на кілька хвилин, щоб всі мали можливість проголосувати. А поки хочу перейти до такого короткого обговорення, щоб дізнатися більше про вас і, власне, про ваш досвід. Отже, що для вас є найбільшим викликом у використанні даних у створенні та поширенні звітів? Тобто, давайте, можливо, якщо у вас є можливість розповісти, можливо, це може бути виклик із вибором показників, які ви можете транслювати у вашому звіті, або, можливо, у вас є занадто багато різних джерел інформації, і вам важко зібрати їх докупи. Або, можливо, ваш виклик – це, власне, як зробити звіти цікавими та зрозумілими для ваших аудиторій. Тож ми будемо раді дізнатися трошки більше про вас і про ваш досвід. Тож, якщо ви можете увімкнути звук і поділитися, або, можливо, написати у чаті, це було б чудово.
Можливо, хтось хоче поділитися. Якщо у вас, можливо, немає можливості вімкнути мікрофон, ви також можете поділитися у чаті, якщо у вас є таке бажання. Вітаю, я, напевно, можу сказати, Тоня з клубу NA. Подумала про те, що для мене насправді найскладніше виокремити інформацію, яка, типу, має дійсно бути висвітлена, тобто не перевантажити звіт даними, які можуть бути, вони можуть бути цікаві нам, але не так цікаві аудиторіям, для яких ми це транслюємо. І, власне, подати це у легкому і доступному форматі, щоб було легко і зрозуміло сприймати інформацію. Супер, дякую дуже, що поділилися. Я погоджуюся, що досить часто у неприбуткових організацій є дуже багато різних результатів, і трошки може бути важко структурувати їх і поділитися ними у цікавому форматі. І я думаю, що, можливо, ви також бачили ці звіти, які, можливо, можуть бути на 100 сторінок або більше, в яких організації дуже детально розповідають про всі проєкти та всі результати. І ми дійсно розуміємо, що більшість аудиторії не буде настільки зацікавлена, щоб прочитати весь величезний звіт, і тому дійсно один із популярних викликів – це, власне, те, як транслювати звіти, як створювати їх у цікавому, доступному форматі для аудиторії, дійсно зацікавити вашу аудиторію вашим звітом. Ми також сьогодні про це поговоримо під час нашої сесії, тому дуже дякую, що поділилися. Можливо, ще хтось хотів би поділитися? Давайте доброго дня всім. Доброго дня. Про Даун-синдром. Найбільшим викликом для мене створення звіту, наприклад, для Global Key, у мене було те, що у нас 3 напрямки, займаються 3 різні людини, і з'єднати це все в один. І ще мінус в тому, що зараз це все проходить в форматі онлайн. І фотографій якби не так багато їх. Тобто звіти не такі яскраві, як могли бути, як я бачу на інших організаціях. Зрозуміло. Дякую дуже, що поділилися. І так, погоджуюсь, що це досить популярний, на жаль, зараз виклик. І що стосується також збору інформації з різних джерел і загалом побудові цих от процесів всередині команди щодо збору інформації з різних джерел, з різних відділів. Це, власне, також виклик, з яким я також стикалася, коли ми готували звіт моїй попередньої організації. Це досить, мені здається, також популярний виклик налаштувати, власне, ці процеси всередині організації. Дякую дуже, що поділилися. Бачу, що коментар від Яніни. Перший виклик – це звітувати, коли проекти стоять на місці або в процесі і немає чіткої нової інформації. Так, дякую, це теж досить популярний, на жаль, виклик, власне, як розповідати про проєкти, які наразі, можливо, не настільки активні. Мені здається, що в цьому випадку, можливо, ви можете також підкреслювати довготривалий вплив, власне, ваших проєктів, які ви запустили раніше. Можливо, якщо у вас є можливість звернутися до ваших бенефіціарів, отримати їхні коментарі, описати, власне, довготривалий вплив ваших проєктів, щоб таким чином підкреслити, власне, вплив вашої роботи і, можливо, залучити підтримку від нових донорів. Це може бути також, власне, один із механізмів, які, можливо, ви можете спробувати використовувати. Дуже дякую, що поділилися. Тож зараз, можливо, ми перейдемо, власне, до того, що визначимо, для чого загалом потрібна звітність і як ви можете використовувати її для того, щоб залучати підтримку на користь вашої організації. І для цього я передам слово Сімран. Over to you, Simran. Thank you. So let's dive into discussing why digital reporting is important for nonprofits. While creating a report, it is important to remember that reporting isn't just about sharing numbers and data, it's where your organization's impact takes center stage. So let's explore why this is so crucial. You may have different reporting channels, annual reports, donor presentations, website updates, or short posts on social media. And each of these is an opportunity to show the results of your work, and each one also leaves a trail of data that can be analyzed. But why does this matter? It matters because data makes your words more credible. There's a big difference between saying we ran a successful program and then saying 90% of participants completed the training and 70% are already applying the new skills in practice.
Numbers like these show that your claims are backed by real impact, and that's what builds trust, both with your donors and your partners, and also within your wider community. Data helps you better understand your own activities as well. It helps you see which programs create the strongest impact, which audiences are most engaged, and where your approach could be improved. They turn reporting from a formality into a decision-making tool. And of course, data plays a key role in donor and funder relations. When you can support your stories with evidence, such as showing trends, growth, or long-term results, it then strengthens your position and demonstrates professionalism. For example, you might want to track how many people used your services after a new communications campaign, or how community engagement changed after launching an online initiative. Insights like these not only build trust, but also help refine your strategy. So reporting isn't just a requirement, but it's actually a meaningful part of your story of impact. So now let's delve a little bit deeper into the different types of reports that your nonprofits can utilize. Each type serves a unique purpose and can help you engage with your audience in various ways. So first we have your annual report, and this is a comprehensive look into your nonprofit's activities and financial performance throughout the previous year. And this report allows your donors to see exactly how their money is being used and how it's being used to achieve your nonprofit's mission. It's a vital tool for maintaining transparency and accountability, as well as celebrating your successes and setting the stage for future goals. A well-crafted annual report can boost donor confidence and also encourage continued support. And then we have your impact reports, and these focus on the measurable changes and benefits that result from a specific program. So how often you produce these reports depends on the data collection period and also the length of your program cycle. And these reports are essential for demonstrating a program's value by showcasing the short-term or long-term effects that it has had on its beneficiaries. They can secure further funding for the program and also help assess ways to improve and grow. Highlighting real-life stories and statistics in your impact report can significantly enhance its effectiveness. And if you'd like to learn more about the process of creating an impact report, you should review our course on Lightful Academy called How to Create an Impact Report, which I believe Pilar will be sharing any minute soon. Next, we have financial reports. And these analyze your organization's operational data and also promote transparency. They are crucial for maintaining accountability to both your organization and your donors, so it ensures compliance with reporting requirements. These reports provide a clear picture of your nonprofit's financial health and operational efficiency, and so reinforcing trust and credibility with your supporters. And next we have a strategic plan report, and this makes your transformative vision accessible and inspiring. It outlines your long-term goals and the strategies that you'll use to achieve them. And this report is instrumental in creating confidence in your ability to succeed in your mission. It's also a powerful tool for engaging stakeholders, showing them not just where you are now, but also where you're headed and how you plan to get there. And then next we have your program reports. So these are used to promote specific programs and initiatives. And they introduce the context behind the program, as well as sharing its impact and goals, as well as including a clear call to action. So whether that's making a donation, volunteering, or getting involved in some other way. These reports are great for keeping your supporters informed about your ongoing efforts and also encouraging them to contribute to your success. And then lastly, we have your case for support, which could also be your case for giving. And the case for support is aimed at both prospective and existing donors, and it explains why they should make a gift to your organization. This report can be tailored for unrestricted funds to support your charity's overall activities or for specific programs. And it provides an overview of your mission, provides compelling statistics, as well as stories that highlights your nonprofit's impact.
A strong call to action also encourages donations and helps secure new donors, which is essential for new programs and initiatives to launch. It's important to note that these types of reports can also be combined to create a more comprehensive and impactful document. So it's not always a matter of picking one or the other. You could always jumble it up and combine some if you think that it will be more convenient and tailored to what you believe your audience and donors are looking for. For example, you might integrate your annual report with an impact or program report to give a fuller picture of your activities and achievements over the year. And then here we have the key steps to guide you through creating an engaging and comprehensive annual report. So let's go through this slowly. So first we'll be starting by drafting the content of your report. So here we want you to focus on storytelling to make your report engaging and relatable. Share the journey of your organization over the past year, including successes, challenges, and personal stories from beneficiaries, volunteers, or staff. This approach helps humanize your work and also connects emotionally with your readers. And then as you draft your content, always keep your readers in mind. Highlight the projects that are most interesting and impactful, and use clear, concise language, and try and avoid jargon. Make sure each section of your report answers the question, why should the reader care? And this keeps your audience engaged and invested in your organization's mission. And then we want you to gather a variety of photos and videos that cover different aspects of your organization's work. So that's high quality images of your team, beneficiaries, and also events which help bring your stories to life. Infographics, charts, and graphs can effectively present data and make your achievements more tangible and easy to understand. Visuals should complement your written content, adding depth and clarity to your stories. So try and see your photo or any image that you choose as a way of silent storytelling that doesn't really come out of nowhere, but kind of supports what you've already written. And then we want you to choose a clean, professional design that aligns with your organization's branding. So you make sure you're using consistent fonts, colors, and styles throughout the report, because a well-organized layout, which has clear headings, subheadings, and sections, which makes your report easier to navigate and more visually appealing. Lastly, make sure the report is mobile friendly, as many supporters will view it on their phones or tablets. Also publish it on your website, share it through your email newsletters, and promote it on social media to reach the widest possible audience. So let's now look at the key components that make up a strong digital report. So let's see what this consists of. So first, each key element of your report should be clearly separated into sections, as I just mentioned, making it easier for donors to navigate the content. Clear headings and subheadings helps break down the information and guide the reader throughout the report. And then we want you to craft a narrative that takes donors through a logical progression of their impact, culminating in a call to action. This approach helps them see the journey of their contributions and also understand the outcomes that they've helped achieve. It should communicate both what you have accomplished and your vision for the future, reinforcing your mission and motivating continued support. We also want you to start with an introduction that reaffirms your mission and vision. So you may remember way back in the first week when we got you to share your mission and vision, there was a reason why that was at the beginning, because that's what kind of gravitates people towards you and catches their attention. And this also sets the stage for the report and makes your ideas and content accessible to new audiences. So this should include an overview of who you are, as well as key statistics that highlight your impact. An opening word from your founder or your CEO can also help build trust and establish a personal connection with your readers. So always keep that in mind. And then we want you to clearly articulate the problem that your organization is addressing and why it is important.
because this context helps donors understand the significance of your work, as well as the urgency of the issues that you are tackling. It helps answer the question to why now. So why should your donors or funders give to you now as opposed to any other time? And make sure you're answering that in your report. Then we want you to provide a summary of your activities, detailing how funds were allocated and spent. Ensure that your report includes accurate and detailed financial data, because this transparency builds trust and also demonstrates responsible stewardship of donor contributions. Also, highlight your main programmatic areas and explain how you deliver your mission. So showcase specific projects and their impact to illustrate the tangible outcomes of your work. And we're going to circle back to storytelling because it's really important to include stories that highlight the real life impact of your donors' contributions. Personal stories and testimonials from beneficiaries will always make your report more relatable and compelling. You can also feature stories or profiles of your staff or volunteers. Basically anything that highlights the contributions, which not only recognizes their efforts, but also may inspire others to get involved and do the same. Next, we have thank your supporters, because it's crucial to show your appreciation to your supporters. So use your report as an opportunity to thank your donors genuinely and meaningfully. Prove to them how much the support means to your organization and the impact it has had. Encouraging words of gratitude can strengthen relationships and also motivate continued support. And then finally, we want you to conclude, as you all know, with a strong call to action. So any actionable step for your reader. Encourage them to make another gift, or maybe even sign up for your newsletter, or find other ways to stay involved with your organization. Try and keep this to just one call to action, just to avoid drowning out your actual ask. You can incorporate links or references to additional content, such as blog posts, videos, or reports, as this creates more touch points for engagement and also deepens donors' investment in your mission. Sometimes it's also nice to paint a vision for your next year. So energize your supporters with what you have upcoming and any upcoming plans or goals, and motivate them to continue with their support. So your report should tell a comprehensive story of your organization, combining statistics, programmatic achievements, and personal impact stories. And now I'm going to hand it back over to Svetlana. Дякую дуже. І бачу ще питання від Лілії, мабуть, можливо, відповім на нього зараз. З результатами року у нас є не фінансові показники, а показники роботи волонтерів. Чи досить у річному звіті розказати про проведені заходи, не розказуючи про фінанси? Власне, якщо це було залучення волонтерів і ви, власне, не витрачали на це фінансові ресурси, це точно можна і варто розповісти у вашому звіті, можливо, наголосивши, що це були саме зусилля волонтерів. Однак, якщо у вас є можливість продемонструвати інші фінансові витрати, якщо вони у вас були, це, звісно, також важливо зробити. Але якщо що це стосується роботи саме волонтерів, можливо, це варто підкреслити і наголосити у вашому звіті. І, можливо, власне, це також може бути елементом стратегії, про яку ви можете розповісти детальніше у вашому звіті, і як ви наразі надалі плануєте розвивати цей напрямок діяльності. Ми трошки пізніше також покажемо приклади, власне, як стратегію можна продемонструвати у вашому звіті. Тому сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання. А тепер давайте перейдемо до прикладу, власне, структури, про яку нам розповідала Сімран. На прикладі звіту благодійного фонду «Рідні». Він досить гарно ілюструє, як можна зробити звіт не просто набором сухих цифр, а дійсно перетворити його на історію про вплив. Отже, на перших сторінках звіту ми можемо побачити власне місію та візію фонду. Тобто, якщо ми ще не знайомі з організацією, ми одразу розуміємо, в якій сфері працює організація і якої цілі вона хоче досягти. І це, власне, допомагає задати контекст і показати, що всі подальші результати мають під собою логічне підґрунтя і проєкти пов'язані цією спільною візією та місією. Далі на перших сторінках звіту ми бачимо підсумки ключових цифр. Вони подані візуально зрозуміло, чітко.
наприклад, скільки дітей отримали підтримку, скільки було програм реалізовано тощо. І, власне, ще одна досить сильна сторона цього звіту – це візуальний стиль. Тому, власне, тут ви бачите багато якісних фотографій, програм і людей, які стоять за змінами, які створював фонд. І, власне, у завершальній частині звіту фонд робить також ще один важливий крок. Це, власне, висловлює подяку донорам, партнерам та прихильникам. І це також створює відчуття спільної причетності. І таким чином донор бачить, що його внесок має значення, і це також підвищує його мотивацію підтримувати організацію і надалі. Отже, власне, на цьому прикладі ми бачимо, як можна поєднати дані, історії та візуальний стиль, щоб створити звіт, який залучає вашу аудиторію. Але якщо поглянути глибше на структуру звіту, то власне, успіх таких звітів починається не з дизайну чи не з цифр, а з розуміння, яку саме зміну ви хочете продемонструвати у вашому звіті. І, власне, тут нам допомагає теорія змін. Вона дає основу для всього процесу звітування і пояснює, як наші дії ведуть до результатів і як ці результати, врешті, формують довгостроковий вплив. Тож, давайте розберемо, що таке теорія змін, навіщо вона потрібна і як її використати, щоб зробити ваші звіти більш цілісними та змістовними. Отже, теорія змін – це спосіб показати, як саме ваша організація, ваша діяльність приводить до реальних змін. Це така своєрідна мапа, яка з'єднує ваші дії з результатами і допомагає пояснити, чому те, що ви робите, має сенс і чому це потрібно саме зараз. Отже, ви маєте певну проблему, виконуєте певні активності, отримуєте результати, тобто те, що ви зробили, спостерігаєте зміни, що відбулося завдяки цьому, і зрештою бачите довгостроковий результат, тобто вплив для громади чи суспільства. І для невипадкових організацій це може бути інструмент стратегічного планування і, власне, доказ послідовності та вашої професійності. І процитуючи, наприклад, Кевіна Брауна, автора книги «Findable» і «Fundable» про фандрейзинг, теорія змін робить організацію fundable, тобто привабливою для донорів і партнерів. І вона показує, що за вашими ініціативами стоїть певна логіка, стратегія і розуміння вашого впливу, а не просто набір різних проєктів та програм. Тож можемо уявити цю логіку як послідовність кроків: проблема, активності, результати, зміни та вплив. Почнемо із проблеми. І, власне, це ситуація, яку ви хочете змінити. І це може бути соціальна нерівність, низький рівень освіти, недостатній доступ до медичних послуг чи відсутність підтримки певних груп. І, власне, добре сформульована проблема пояснює, чому ваша діяльність потрібна і кому вона приносить користь. Далі в нас є активності. Це конкретні дії, які ви виконуєте, щоб вирішити цю проблему. Наприклад, ви проводите тренінги, консультації, дослідження або надаєте певні послуги. І це частина, яку ми часто бачимо у звітах, тобто, що ми зробили. Але вона має сенс лише у зв'язку з наступними кроками, а саме з результатами. І це безпосередні короткострокові результати ваших активностей. Наприклад, наші курси пройшли 200 учасників, або ми провели 10 інформаційних сесій, чи створили нову онлайн-платформу. І це те, що ви можете підрахувати одразу після завершення програми чи проєкту. Однак це також ще не свідчить про зміни у поведінці чи вплив. Тому, власне, ми рухаємося до наступного пункту – це зміни. Це те, що відбувається завдяки вашим діям. Це якісні або кількісні зрушення, які показують, як ваша робота вплинула на людей чи громаду. Наприклад, учасники підвищили свої навички, які вони можуть також поширювати далі, або змінили своє ставлення до певних речей. І, власне, останній дуже важливий пункт – це вплив. Це довгострокові результати, тобто стійкі зміни у суспільстві або системі. Наприклад, громади стали більш згуртованими, рівень освіти зріс або зменшила соціальна ізоляція певних груп. І саме цей рівень показує кінцеву мету вашої роботи, власне, те, заради чого існує ваша організація чи проєкт. Тож, давайте переглянемо короткий приклад. На прикладі освітньої організації, яка, наприклад, працює із молоддю у громадах, де мало можливостей для навчання. Це, власне, проблема. Для того, щоб побороти цю проблему, вона запускає безкоштовні курси цифрової грамотності, тобто це її активність. 300 учнів завершують програму, це результат. І ми бачимо, що 70% випускників знаходять першу роботу або починають стажування. І це вже якісна зміна. І в перспективі громада отримує більше освіченої, активної молоді, яка може розвивати місцеву економіку. І це вже довготривалий вплив.
Саме ця логіка допомагає робити звіти зрозумілими та переконливими. Тому ви не просто показуєте, що ви зробили, ви розповідаєте історію про зміну, яку ви створили. І коли донори, радичі, партнери бачать у вашому звіті чітку послідовність від дії до впливу, це формує довіру і відчуття стабільності. Тому теорія змін – це може бути основою кожного вашого звіту, адже це допомагає зв'язати кількісні показники з історіями та результатами в одну цілісну, зрозумілу картину вашого звіту. А зараз ми би хотіли перейти до практичної частини, і наступні 10 хвилин ми би хотіли присвятити тому, щоб ви спробували створити власну теорію змін, просту, зрозумілу і таку, яку ви потім можете використати у створенні звіту. І, власне, вашим завданням буде описати вашу теорію змін для однієї з ваших програм або ініціатив, або загалом для вашої організації. Тож подумайте, яку проблему ви вирішуєте, які дії здійснюєте, що ви отримуєте як результат, які зміни відбуваються завдяки цьому, і який довготривалий вплив ви хочете створити. І це може бути навіть кілька речень. Головне, щоб логіка була послідовною. І якщо ви будете працювати в групі, ви можете обговорити ваші приклади разом, поділитися тим, що було легко сформулювати, що було, можливо, складніше. Або якщо ви не можете приєднатися до обговорення в групі, це теж абсолютно нормально, ви можете залишитися з нами у основній сесії і провести кілька хвилин, щоб подумати над вашою теорією змін і поділитися своїми думками у чаті. Тож, я щойно відкрила кімнати для обговорення і сподіваюся, що ви матимете можливість долучитися до них. Якщо ви, можливо, маєте труднощі з тим, щоб доєднатися до кімнат до обговорення, також, будь ласка, увімкніть мікрофон або напишіть у чаті, щоб ми могли допомогти вам. Тож, ми будемо раді побачити вас приблизно за 10 хвилин. Проблеми, які ми вирішуємо, наприклад, взяти молодіжний клуб, це молодь і дорослі люди. Активності, які ми робимо, ми пару разів на тиждень відбуваються онлайн-зустрічі і офлайн-зустрічі з приводу різних тем, там соціально-побутового, сексуального виховання на різні теми. Результати – це що це молоді люди, які після школи сидять вдома в основному, якщо нічим не зайняті. Вони мають час і спілкування з, хотів сказати, одногрупниками, але з людьми свого віку, за своїми там вподобаннями, тобто в них вже є своя ком'юніті. Зміни – це молодь з синдромом стає більш відкритою, стають вони такі активніші і більш жизнерадісні, хочуть виходити кудись онлайн, офлайн, перепрошую, і вплив довгостроковий. Відповідно, якщо ми входимо в люди, більше людей нормотипово бачать людей з синдромом, суспільство приймає, і довгостроковий вплив позитивний, я вважаю. Супер, чудово, дуже дякую, що поділилися. Чудовий результат. Можливо, хтось ще хотів би поділитися, або, можливо, ви, Тетяна, хотіли поділитися, чи було ще якісь складнощі в цьому процесі, чи вам було досить просто скласти вашу теорію змін? Досить просто, бо я знала, про що я буду говорити. Чудово. Бо я вибрала такий найлегший варіант. Дякую, чудово, чудово. Можливо, хтось ще хотів би поділитися? Або, можливо, також ви можете поділитися у чаті, якщо у вас буде таке бажання. А наразі ми перейдемо, власне, до кількох останніх слайдів, щоб, власне, розповісти вам детальніше, як ви можете продовжувати поширювати ваші звіти після того, як ви їх створили. І для цього я передам слово Simran. Over to you, Simran. Amazing, thank you. It seems like you've all had really great conversations, but let's now channel that into one of the most important parts of digital reporting, which is understanding your audience. So understanding your audience is the key to creating reports that truly work.
When you know exactly who you're writing for, you can then adapt the format, tone, and level of detail for each group. And this turns your report from a purely informational document into an engagement tool. That's one that speaks the language of your audience and also highlights what matters most to them. So let's kick it off with donors and partners. For them, a report is first and foremost and always going to be a proof of results. They want to see that their contributions translate into real impact. So what works best here are concrete data, short success stories, and visualizations of key metrics. So the main question they're going to be asking is, what result did my support help them achieve? And then we have your leadership and boards, and they're focused on strategy, sustainability, and risk. So they want to understand how the organization is progressing towards its long-term goals, and also how resources are being used and whether activities align with the mission. They value summaries, analytics, key findings, and recommendations. And then we have your service users who want to see that your work has real value for them. They appreciate clear, simple language, human stories, and examples that show that your programs are truly making a difference. And here you'd maybe want to include visuals, quotes, testimonials, and short stories, which work particularly well for this audience. And then we have your staff and volunteers, and they see your report as an opportunity to recognize their own contribution and to the organization's achievements. For them, it's a way to reflect on results, feel proud, and also understand that their work has meaning. And this is where a warm, authentic tone and an emphasis on teamwork are important. And then finally, we have the public and the media. And for this audience, the report is a story about your impact and your relevance to society. They don't read long texts, so it's better to present key numbers, quotes, visuals, and short shareable messages. And their main question is, why does this matter to the community? So now that we've talked about how to create a report, it's important to remember that this is only the first step. As some of you will be happy to hear, maybe. For your reports to truly work, your audience needs to see it. If it remains buried somewhere on your website, it doesn't really fulfill its main purpose, which is to share results, build trust, and inspire support. So sharing your report is part of your overall communication strategy, and it's what will help you make your impact visible. So let's start with your website. And this is the main source of official information about your organization. So it's important to create a dedicated page or maybe a section for reports where visitors can download the full document and also quickly review key figures, short stories, or videos. You can also add interactive elements such as infographics, short beneficiary quotes, or even photos to make it engaging and easy to navigate. And then we have social media, which is a great tool for illustrating your impact. Don't limit yourself to one post with a link. Try and think of a short campaign or a series of posts that you could create to further encourage engagement on this. So maybe share key numbers, quotes, short stories, or videos, and try and use visuals like charts, photos, and carousels and stories to attract different audiences and keep interest in your report alive over several weeks. And then we have your email newsletters, which allow you to share results personally with your supporters. So maybe you could send a short message highlighting your key achievements with a clear call to action. Maybe it's to read the report, share it, or maybe support a new campaign. It's important to personalize these emails and show that the report is directly connected to the people who helped you achieve those results. And then we have your online and offline events, which are another great way to bring your report to life. So maybe you can hold a short online presentation, a donor meeting, or a partner event where you could share the main outcomes in a conversational and accessible way. This helps create a sense of connection and shared purpose. At offline events, you can also distribute short printed versions of the report or maybe infographics for people to take away.
And then finally, we have your crowdfunding platforms. So if you use platforms like Global Giving, Benevity, or local ones such as MyMisto, make sure to keep your profiles updated and include links to your latest reports or short impact stories. This shows transparency, builds credibility, and also helps attract new supporters. So here are a few key tips to help you create an astounding digital report. First, align your reporting with your brand's voice and values. So show your impact in a way that strategically reflects your organization's identity. Consistency in tone and presentation reinforces your brand, making your impact more memorable and meaningful to your audience. Second, every word matters. So use clear, concise language to convey your message. Each word should communicate to your overall story and also strengthen the clarity of your mission so that your content feels purposeful, compelling, and emotionally engaging. Next, break your content into sections and highlight key takeaways. So to make your report easy to scan, organize it into digestible chunks and emphasize the main insights. These short, accessible data points help communicate your organization's achievements and effectiveness at a glance, allowing readers to quickly grasp the scale of the impact. Adding a navigation menu for different sections creates a smooth, intuitive reading experience and also keeps readers engaged. Also, design for both casual readers and those seeking detail. So provide a quick summary or a one-page overview for those who only have a few minutes, and invite more engaged readers to explore deeper sections. This dual approach ensures that your report remains accessible, informative, and valuable for a wide range of audiences. Also, avoid visual overload. When designing your digital report, make sure the layout is clean and easy to navigate. Avoid cluttering pages with too much text or using fonts that are too hard to read. A minimalist, well-structured design helps your key messages stand out and also makes your report more enjoyable to explore. And now I'll hand it back over to Svetlana. Дякую дуже, Сімран. Давайте швиденько поглянемо на ще один гарний приклад звіту. Це звіт фонду SafeEd, який займається, власне, доступом до якісної освіти. І, власне, у цьому прикладі мені подобається, що він дуже добре відображає tone of voice фонду. Це, власне, яскравий, дружній, відкритий тон. Завдяки цьому звіт звучить природно, а не як сухий офіційний документ і викликає, власне, довіру аудиторії. Другий важливий момент – це структура звіту. Як ви бачите, він поділений на чіткі візуально виділені блоки, тому в ньому досить легко орієнтуватися. І є короткі заголовки, чіткі акценти, виділені цифри. Далі, власне, підкреслення ключових результатів. Кожен показник підкріплений коротким контекстом, тому ви можете одразу зрозуміти, власне, як ці цифри відображають реальні зміни. І ще одна сильна сторона цього звіту – це його компактність. Він досить короткий, але водночас містить посилання на додаткові матеріали, за якими ви можете перейти, щоб дізнатися більше. І це, власне, можливість не перевантажувати читача, а дати можливість також заглибитися тим, хто хоче дізнатися більше. І, власне, також важливий момент – це подяка партнерам та донорам, що створює відчуття спільної місії і підкреслює, що звіт – це не тільки про досягнення фонду, а й про, власне, спільну роботу багатьох людей та організацій. І на завершення ще кілька порад. Це, власне, додайте сторітелінг. Як ви вже знаєте, сторітелінг – це потужний інструмент у цифровому звітуванні, тому розкажіть про людей, які отримали вашу підтримку, поділіться історіями і, власне, ви можете зробити вашу організацію персонажем другого плану, який допомагає головному герою, користувачам ваших послуг на їхньому шляху. Тому ви можете продемонструвати цей підхід у вашому звіті. Власне, використовуєте також медіа для сторітелінгу, за можливості додаваєте фотографії, відео та графіку, щоб створити більш насичений, захопливий досвід. І також, якщо у вас бракує, наприклад, фотоконтенту, ви можете використовувати анімовану статистику та візуальні ефекти для того, щоб розповісти про ключові цифри. І, звісно, не забувайте включити заклик до дії для того, щоб глядачі знали, як вони можуть підтримати вашу місію.
І також, власне, використовуєте аналітику з різних джерел, наприклад, вашу аналітику сайту, для того, щоб зрозуміти, які частини вашого звіту найбільше залучають аудиторію, щоб зрозуміти, як зробити ваш звіт також більш захопленим. І, власне, також використовуєте ваш звіт для створення публікацій в соцмережах, імейл-розсилках та контенту для вашого вебсайту. І, власне, як ми вже згадували, важливо додавати заклики дії, щоб стимулювати пожертви, відвідуваність вашого вебсайту або підписок на розсилку новин. І, власне, також ще один приклад від організації «Співдія». Власне, у звіті ви можете побачити історію бенефіціара, яка ілюструє вплив організації і таким чином перетворює такі більш сухі результати на реальні людські історії. І ще одна сильна сторона звіту – це, власне, заклик до дії у кінці. Як ви бачите, тут є 3 варіанти того, як прихильники організації можуть долучитися, і ці варіанти супроводжуються QR-кодами, які ведуть на відповідні сторінки вебсайту, знову ж таки, не перевантажуючи звіт зайвою інформацією. Отже, а зараз ми хотіли би перейти до наступних кроків. Бачу, що у нас вже досить мало часу, тому я одразу запущу фінальне опитування, щоб дізнатися вашу думку про сьогоднішній вебінар. А також хочу запросити вас на наш бонусний вебінар, який буде присвячений створенню відеоконтенту за допомогою штучного інтелекту. Деякі з вас вже могли бути на нашому попередньому вебінарі із Лесем Якимчуком, співзасновником та креативним директором Linza Agency, про створення відеоконтенту. І я пам'ятаю, що багато з вас були дуже зацікавлені у створенні відеоконтенту за допомогою штучного інтелекту. І, власне, цьому буде присвячена наша сесія. Тож ми поговоримо про те, як штучний інтелект змінює процес відеопродакшену, які інструменти допомагають комунікаційникам створювати такий контент. І, власне, Лесь також розповість про інструменти та сервіси для генерації відео, а також як ви можете інтегрувати цей процес у ваші комунікації. І також, власне, Лесь продемонструє свої кейси та, власне, як працюють деякі інструменти. І, звісно, у нас також буде сесія питань для відповідей із Лесем. Тож ми запрошуємо вас зареєструватися на цю сесію. Ми поділимося посиланням на цю сесію, на реєстрацію вже у чаті. І зустріч відбудеться 27 листопада о 12:00. І, звісно ж, також буде записана, якщо у вас не буде можливості долучитися. І в якості наступних кроків також запрошуємо вас поглибити ваші знання зі створення звітів та поширення їх на ваших платформах, пройшовши кілька курсів, які ви бачите на вашому екрані, і ми також поділимося посиланням у чаті. Також ви можете скласти структуру описового звіту, який ви будете створювати, і ми також пропонуємо вам визначити канали комунікації, які ви будете використовувати для, власне, поширення вашого звіту. І якщо вам потрібна буде підтримка на будь-якому з цих етапів, чи на етапі складання звіту, чи поширення його на ваших сторінках, ми також запрошуємо вас запланувати зустріч один на один з нашою командою, щоб ми могли допомогти вам спланувати і прокомунікувати ваші звіти. І, власне, як і завжди, ми запрошуємо вас приєднатися до нашої спільноти у Фейсбуці та до групи у WhatsApp, де ви можете також продовжити ваші обговорення і, можливо, поділитися вашими порадами з вашими колегами. І зараз, власне, у нас є трошечки часу для ваших запитань. Тож, будь ласка, якщо у вас є запитання, будь ласка, поділіться ними у чаті або увімкніть мікрофон. Або також, якщо у вас є, можливо, якісь ідеї щодо того, що ви будете робити інакше після нашого сьогоднішнього вебінару, можливо, додати якийсь елемент до вашого описового звіту, або, можливо, додати нові канали, на яких ви поширюєте ваші звіти, також ми будемо раді дізнатися. Поки що не бачу запитань у чаті, однак, якщо у вас з'являться питання пізніше, ви також можете, звісно, написати нам на пошту, яку ви бачите на ваших екранах, і ми завжди будемо раді відповісти, або також поставити питання у вашому чаті у WhatsApp. Дуже дякую всім, хто долучився до нас сьогодні. Ми були раді бачити вас, як і завжди, і будемо раді бачити вас також на нашій бонусній сесії, тож я також поширю ще раз посилання у нашому чаті у WhatsApp, щоб ви могли зареєструватися. І, звісно, якщо у вас будуть якісь питання до нашого спікера заздалегідь, ви також можете додати їх. Дякую всім, хто долучився до нас сьогодні, і, як завжди, ми будемо раді продовжити обговорення цієї теми на наших зустрічах 1 на 1 або на інших каналах. Тож, дякую всім, хто долучився, і до зустрічі. Гарного дня!
До побачення, гарного дня.